понад чверть мільйона переселенців прийняло Запоріжжя з початку повномасштабної війни. З них 72 тисячі – це діти. Цілодобово зустрічали людей, які були змушені покинути свої домівки в гуманітарному хабі, який відкрили на в'їзді до Запоріжжя. 24 лютого все рухнуло одним таким большим бабахом і все. Розпач, не знаєш, що робити. Це Лариса Люльченко, тренерка-викладачка з фехтування. Коли розпочалася повномасштабна війна, жінці довелося спорт та тренерську діяльність поставити на паузу. Зізнається, швидко оговталася від шокуючих новин, взяла себе у руки і почала робити все, аби допомогти. Нікуди ми не збиралися їхати, бо чому ми повинні їхати? Ми зі своєї землі, пускай уходять геть ті, хто к нам прийшов. Робила Бандера смузі, відвозила речі та їжу до військового шпиталю та лікарень. А вже у березні Ларисі та іншим тренерам дитячих юнацько-спортивних шкіл міста запропонували долучитися до новоствореної волонтерської групи «Зустрічаю Маріуполь». 9 березня ми на епіцентрі, нас от перший такий якби костяк. І теж всі, якби, всі приїхали. Ну що, чекаємо, чекаємо. День пройшов, чекаємо. На другий, нам вже сказали, що вже перші евакуаційні автобуси вирушили з Енергодара. Зустрічали, реєстрували документи, годували, надавали домедичну допомогу. Але головне, за словами Лариси, були готові вислухати тих, кому довелося виїхати зі справжнього пекла. У березні приїхав чоловік, який приїхав з драмтеатру. Акурат після попадання туди бомби, йому пощастило. І він на адреналіні, бо коли ми його завели, він сидів, так от держався. Тобто на адреналіні держався за баранку машини, щоб приїхати, вивезти там своїх родичів з поломаними ребрами, контузії, переписувала машину, яка приїхала, і в цій машині було 8 людей, окрім людей, які там їхали, і багажа. Там ще були собака, кішка, канарейка і мишки, і рибки в акваріумі. Це такі, ми їх всіх переписали. Пліч-о-пліч разом із Ларисою був і її колега Ігор Москаленко. Пригадує, було складно, адже працювали і вдень, і вночі. Приїжджає така фура і везе цей контейнер. Для баржі. Відкриваються двері, і звідти виходять люди. Як вони їхали, наскільки було незручно, там поручнів немає. Це ж не автобус, а контейнер. Звичайний контейнер для баржі. Їхав спринтер і абсолютно без лобового скла. Мені важко це уявити, як людина, а це мінус 10, він з Маріуполя їхав. Але люди якось доїжджали все одно. Бо їм було необхідно вирватися з війни, приїхати в наш хаб, на наш острівець безпеки. Місяць жили на вокзалі і додому не ходили. Саме такими були перші місяці повномасштабної війни і для співробітників вокзалу Запоріжжя Перше, пригадує його начальниця Тетяна Завіщана. Адже звідси щодня евакуйовувалося тисячі людей. На сьогодні вже відправлено в евакуацію більше 162 тисяч пасажирів. Із них 115 тисяч – це березень місяць. Середньодобове відправлення було десь 4 тисячі, а в деякі дні це було і більше 10 тисяч. Важко було на це все дивитися, як рідні проводжають своїх, ті, хто залишаються, в якому розпачі вони дивляться на цей поїзд, який відправляється. Тобто люди їхали, знаєте, вони не знали, коли вони повернуться. Було взуття дитяче, сумки, валізи, да, це все залишалося на пероні. Це теж була така болісна картина. За евакуацію людей Запоріжжя Перше отримало відзнаку «Залізний вокзал». Перший раз були в такій ситуації, складнощі були. Більше половини персоналу не змогли доїхати на роботу, бо рух на південь припинився. Ті, хто залишився, працювали добу, але навіть і більше. Деякі
люди і місяць не покидали вокзал. День пройшов, людей відправили, чекаємо ранку, щоб знову почати свою роботу. Відтепер замість 10 тисяч евакуюють за день в середньому 80 людей. А замість евакуаційних потягів курсують лише кілька евакуаційних вагонів. Юлія Сенек, Максим Савчук, Андрій Варіонов. Суспільне новини. Запоріжжя.